Нещодавно чернівецька делегація повернулась із зони АТО. Заслужені артисти України Володимир та Марія Лобураки, керівник концертних турів «Гордімося, друзі, що ми українці» Святослав Край та звукорежисер туру Василь Васкан вп'яте відвідали зону бойових дій. Цей п'ятий тур, він був чисто по наших частинах на півдні нашої країни. Це частини досить непрості, це полігон «Широкий лан», полігон дуже великий, де проходить формування частин, які потім відправляють ближче до місць АТО. Тобто ми співали для хлопців, які на наступний день від'їжджали вже туди ближче в АТО. Чернівецька делегація переповнена емоціями від побаченого. Звукорежисер туру Василь Васкан розповідає про життя героїв АТО. Ті війська, які виводять з АТО, поселяють десь у якісь корівники закинуть, якісь ангари. Солдати живуть надто в жахливих умовах, просто жахливо. Ми спілкувалися з добровольчими батальйонами «Айдар», батальйон імені Кульчицького. Також вони кажуть, якесь відношення таке до нас, якесь відсторонене державою, і вони кажуть, нас хочуть видно знищити, чи розбити, чи роз'єднати. Бойовий дух в хлопців дуже високий. Вони кажуть, ми готові в будь-який момент зібратися і маршем поїхати на захист нашої країни. Дістатися в зону бойових дій артистам допоміг Чернівецький військовий комісаріат та Державна фіскальна служба України у Чернівецькій області. Ми мали документи, відповідно, і нас, в принципі, нормально пропускали, нормально реагували всі, на двох постах бажали всього найкращого, казали, ви молодці, і так що проблем фактично не було. Під час концертів у зоні військового конфлікту подружжя виконувало пісні зі свого репертуару та інші відомі композиції. Українські захисники слухали «Присвято мамі», «Присвято Україні», «Присвято синові стожари». Особливо зворушила мамина порада, а візиткою стала «Червона рута» Володимира Івасюка. Окрім дуету «Скриня» для військових заспівала Христина Край, донька керівника концертних турів. Дівчина виконала дві пісні англійською мовою. Хотілося підтримати наших хлопців, підтримати їм настрій українською піснею. Хотілося б їм побажати, щоб вони живими, здоровими повернулися додому. Назва туру «Гордімося, друзі, що ми українці» не випадкова. Пісню написав учасник Майдану, який загинув у ході бойових дій. Ця пісня народилася автором на Майдані. Сам автор, родом Заліщик, загинув від БТР. Пісня така з закликом: українці, об'єднайтесь, повставайте, бережіть свою матір, бережіть свою державу. Не повинні ми зупинятися, тому що хто піснею, хто зброєю, хто їжею, хто засоби масової інформації, ми робимо заради того, щоб всі знали, що від півночі до півдня, від заходу до сходу Україна була, є і буде. Валентина Данилюк, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.